мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше, ніж 200 тисяч. На засіданні колеги облдержадміністрації шукали кошти, яких не вистачає. Сума, закладена державою, в 40 разів менша від потреби. Нестачу потрібно покрити з кишені області та районів. Субвенція з державного бюджету теж копійки – 1,2 мільйона гривень. В тому числі обсяг робіт з поточного середнього ремонту на трасу Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв – це протяжність 16 кілометрів, 165 мільйонів, експлуатаційне утримання – 97,2 мільйона гривень. Це ямковий ремонт, покоси, прибирання, знаки і таке інше. Миколаївські дороги вже давно стали мемом у соціальних мережах. Ситуація, коли разом зі снігом зійшов і асфальт, повторюється вже кілька років. Капітального ремонту потребують траси Н-11 та М-14. Не менше проблем і на дорогах обласного значення. Голова облдержадміністрації закликав відкласти політичні амбіції, а зайнятися корисною справою. Відтягувати ремонт як державних, так і доріг обласного значення вже немає куди. Я хочу, щоб ми сьогодні всі розуміли, скільки нам буде коштувати будування дороги, а не так, знаєте, як ми тут порахували, бо там десь нам сказали, таке інше. Я вас не критикую, я допомагаю. Якщо раніше співфінансування ремонту автошляхів державного значення було заборонено законом, то минулого року ця процедура дозволяється. Кожен район може виділити певну суму на реконструкцію доріг, і не тільки райони. Я, наприклад, я не згодний. Чому? Тому що всі гроші, які сьогодні ми маємо в адміністрації морських портів, вони взимаються з області. Знов таки залишається питання того, що великі підприємства сьогодні обслуговуються у нас в офісі великих видних податків. Це теж питання, яке сьогодні треба вирішувати. І головне – не розпорошувати кошти. Чому ми зараз хочемо, щоб ви надали повністю інформацію, в тому числі по всіх місцевих бюджетах? Коли об'єднити десь там в один пул там декілька таких заказів, що туди можна привезти нормального виконавця. А на 100 тисяч, я ще раз говорю, не прийде потужна фірма працювати. Під час звітів районів прозвучали суми, які ті готові виділити на ремонт доріг. Звичайно, що залежать вони і від наповнення районних бюджетів, і від рішення територіальних громад. І тут виявились цікаві факти. Якщо в Первомайському районі кошти з цією метою почали виділяти ще в лютому, то в Очаківському на ремонт доріг не передбачено жодної копійки. Як пояснив голова райдержадміністрації, територіальні громади відмовлялись виділяти гроші. Реакція очільника області була різкою. За його словами, район може виділити 3 мільйони гривень. З обласного ж бюджету на ремонт доріг планується виділити понад 50 мільйонів гривень. Ці кошти будуть розподілені на кілька найбільших аварійних ділянок. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.